Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. В Україні хочуть підтримати підприємців, які придбали генератори, енергогенеруючі станції і, власне, такі подібні пристрої, які дають, власне, живлення, коли немає централізованої електрики. Тож сьогодні в наших гостях адвокат Роман Коган. Вітаємо вас. Доброго дня. Тож, пане Роман, розкажіть, будь ласка, що за законопроєкт так зареєстровано, що він передбачає, і чи справді український бізнес отримає, ну, грубо кажучи, хоч якусь компенсацію за вкладені такі кошти на генератори? Доброго дня ще раз. Дякую за запрошення. Наразі це тільки законопроєкт, який тільки-но підтримало Міністерство економіки. Про те, що це цілесообразно, це відповідає якимось економічній меті для такої підтримки, і що взагалі мається на увазі під цим законопроєктом. Мається на увазі не просто якась компенсація за ці генератори, або як це, наприклад, роблять для об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, коли місцеве самоврядування скидається разом із мешканцями будинку на цей генератор. Мова йде лише про податки. Податки і нічого, крім податків. Мається на увазі в тому, що купівля генераторів та до 1000 літрів палива до цього генератора пропонують включити або до видатків, які вам зарахують як видатки вашого бізнесу, якщо ви є платником податку на прибуток, а прибуток в нас, що таке прибуток? Це дохід мінус видатки. А видатки, чим більше у вас видатків, відповідно, ви будете менше сплачувати податків з прибутку, тому що у вас прибутку, до прибутку не зарахуються ті кошти, які ви не змогли доказати, що це було вашими видатками. Тобто, наприклад, ваше підприємство заробило 100 тисяч, видатків, прямих видатків 80 тисяч, от держава дозволила до цих видатків додати ще, наприклад, 10 тисяч за куплений вами генератор, і ви вже податок з прибутку будете платити не з 20 тисяч гривень, а з 10, наприклад. Це для того, це лише компенсує, зменшить податкове навантаження для платників податку на прибуток, якщо це генератор для комерційного використання, і він придбається от такими підприємствами, платниками на прибуток, або фізичними особами-підприємцями, які також платять податок на прибуток. Для тих, хто вибрав для себе спрощене оподаткування, наприклад, 5% з оберту коштів, тобто з доходу, вже не рахується ваш прибуток, рахується виключно ваш дохід, то держава цим законопроєктом пропонує також зменшити податкове навантаження на ці 5% податків, які ви сплачуєте з вашого доходу. Тобто 5% вартості з цього генератору та пального до нього пропонується до компенсації або до зарахування видатків. Ви просто менше сплатите податків з вашого доходу, показавши, що у вас є придбаний генератор та придбане за нього пальне. Це також не живі гроші. Це просто зменшення ваших податків. Для фізичних осіб, звичайних громадян, які купили генератор до свого домогосподарства тощо, є можливість вже компенсувати частину вартості цього генератора. Мова ж йде не тільки про генератор, мова йде про генератор, акумулятор або інвертор. Тобто ті прилади, які займаються там генерацією або російською преобразування там тока, або акумулятор. Для того, щоб хтось в квартиру ж не ставлять генератор на балкон, щоб не казали, що в нас шахет на балкон приземлився. Деякі навіть унікуми ставлять. Але в багатоквартирному будинку все ж таки в особистому просторі ставлять акумуляторні якісь накопичувачі, безперебійники.
І в цьому законопроєкті мова йде, мабуть, і про них, тому що все це буде вирішувати податково, чи відповідає придбаний вам прилад, товар до компенсації. І мова йде про податкову знижку для тих осіб, які придбали ось такі прилади, генератор, акумулятор, інвертор, і передбачається податкова знижка на 18% від вартості придбаного вами товару, генератор, інвертор, акумулятор. І це працює за це. Буде працювати, якщо цей законопроект все ж таки приймуть, це буде працювати виключно за правилами нарахування податкової знижки. Ми вже на інших ефірах і інші юристи розповідали, що таке податкова знижка. Це вона працює виключно для тих осіб, які офіційно працевлаштовані, отримують заробітну плату, їх роботодавець сплачує за них 18% податку з доходу на доходи фізичних осіб. Тобто йде повернення частини податків, які ви сплачуєте з вашої зарплати вам за придбання цього генератора. І тобто максимальна можливість повернення коштів за цей генератор є 18%, тільки за умови, що ви працевлаштовані, і з вашої зарплати були сплачені усі податки. І ще правила податкової знижки працюють наступним чином. Якщо у вас був видаток у 2022 році, то на податкову знижку ви маєте подати заяву в 2023 році. І так рік за роком. Те ж саме стосується і податкової знижки на навчання за контрактом. Ви сплатили навчання, наприклад, у 2022 році, не пізніше кінця 2023 року ви маєте право подати до податкової заяву про податкову знижку для того, щоб вам компенсували частину вартості цього навчання. Ну, те ж саме і планується зробити для цієї групи товарів, як для генераторів. Тобто мова йде виключно підтримка в розрізі оподаткування. По-перше, якщо я не помиляюся, зменшили податки на ввезення усіх цих товарів, а тепер пропонують от до видатків це зараховувати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а наскільки це може бути суттєво для бізнесу? Це може бути суттєвим для бізнесу. Саме для бізнесу, оскільки генератори бувають різні. Генератори можуть вартувати $500, а можуть коштувати і $10,000. І якщо в звичайному житті ви б купили цей генератор там до 24 лютого 2022 року, то податкова вам би не записала цей генератор у ваші видатки, оскільки він не був життєво необхідний для вашого підприємства. Це амортизаційна витрата, яка на всяк випадок придбувалася. А цей законопроект передбачає, що оскільки це є життєва необхідність, то такі видатки потрібно включати до ваших видатків. Цю купівлю потрібно включати до ваших видатків. Цей генератор. Тому що раніше це до ваших видатків податково могла і не зарахувати. І податкова могла сказати, що ви таким чином просто намагаєтеся зменшити собі податкове навантаження, ви ухиляєтесь від сплати податків, ви собі придумали цей непотрібний для вас видаток, розхід для того, щоб зменшити оподаткування на прибуток. Тому зараз дійсно для бізнесу це буде потрібно, якщо в нас і далі будуть проблеми з електрикою. Слава Богу, зараз є якесь поліпшення, принаймні в нашому регіоні, але я б рекомендував, наприклад, купляти, дочекатися, коли хайп на придбання і необхідність зменшиться зараз за рахунок можливості нашої електрики зараз, спрос буде зменшений, і все одно придбати, бо потім все, що завгодно може статися.
так, справді такі реалії для українських, для українців, для українського бізнесу, що з такими сусідами треба бути готовими. Треба бути готовими. Незалежно, і держава пропонує, і держава цим законопроєктом, я не думаю, що це прям держава пропонує, мені здається, це просто було законопроєкт групи депутатів, але Міністерство економіки підтримало цей законопроєкт, і будемо дивитися, чи підтримують його все ж таки в парламенті. Оскільки в нас є комітет Верховної Ради з податкових питань, який щодо податків, ну, не сильно радує наше населення і бізнес. Тобто комітет ще не розглядав цей законопроєкт? Я думаю, ну, що розглядав взагалі перші етапи проєкту, але якщо він вже дійшов до Міністерства економіки, але як, в якому варіанті він дійде на голосування, ніхто ж не знає. Потім вже по факту дізнаємося. По факту дізнаємося, так. Дякую вам. Чи будуть питання? Так, пане Роман, скажіть, будь ласка, чи вже відомо, чи залежатиме сума виплати компенсації від характеристик виду генератора тощо? Або ж це буде якась фіксована сума? Це не може бути фіксована сума, оскільки, по-перше, як я вже казав, це буде вартість цього генератора мала б зараховуватися до ваших видатків, щоб зменшити ваше податкове навантаження. Це якщо ви сплачуєте податок на прибуток як підприємець. Дохід мінус видатки. Ваш видаток мінусується від доходу. То якщо казати про звичайного побутового споживача, то це все розраховується в порядку і правилах для розрахунку податкової знижки. Як я вже казав, наприклад, за навчання. І ваша податкова знижка може бути досить різною в залежності від вашої офіційної заробітної плати, яку вам платять роботодавець, і відповідно сплачені податки з цієї зарплати. Я думаю, не секрет, що податки зі зарплати 100 тисяч гривень будуть більше, ніж від 6500. І відповідно це все буде корелюватися від багатьох факторів. Офіційна заробітна плата, вартість вашого придбання і вашого майнового стану. Ну, взагалі, основа – це залежить вартість генератора та вашої зарплати, але не більше 18% від вартості. Дякую за відповідь. Дякую вам, що розклали так по полицях дуже непросту і, я б сказала, складну справді тему, але важливо. Дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Романом Коганом, адвокатом, про те, як в Україні хочуть підтримати тих, хто купив генератори. Власне, це така собі знижка саме на податок. Власне, пан Роман про це нам сьогодні розповів. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».